Суд без судей. В Ивано-Франковской области некому осуществлять правосудие. Служителей Фемиды катастрофически не хватает почти во всех судах, а в некоторых их вообще нет. Куда они подевались и кто рассматривает судебные дела, разбирались наши корреспонденты. Городской суд Яремчи. Уже третий день здесь не рассматривают дела. Был один судья, но и тот ушел. Это наш зал судового заседания. На жаль, уже третий день в нем справы не розглядаються в зв'язку з тим, що закінчились повноваження судді. На даний час суддів в нашому суді немає. Ні одного судді немає, так? Ні, жодного судді. Проблема з кадрами в суді возникла ще 2 роки назад. Тоді уволили сразу всі 3 служителі Фемиди. Без них працювали почти цілий рік. За це час накопилось більше 1000 діл. Работники розповідають, не було і дня, щоб в суд не приходили возмущені граждани. Наприклад, якщо людина звернулася з заявою про стягнення аліментів, справа не розглядається, людина не має коштів на утримання дітей, звичайно, потерпає від цього, тому і скаржиться. Тільки спустя рік в Яремчу в командировку відправили суддю з Луганської області. Працювати прийшлось просто в бешеному темпі – по 40 діл ежедневно. Но в початку августа срок його повномочий істек. Спочатку його відрядили на 6 місяців, а в лютому 2018 року термін відрядження було продовжено до 1 року. Отже, 6 серпня 2018 року був останній день, який він мав право розглядати справи в нашому суді. Невзирая на то, що судді нет, учреждення працюють в звичайному режимі. В канцелярії повним ходом приймають і регіструють заявлення, іски, ходатайства. Но скільки прийдеться чекати, поки їх розглянуть, рік або більше, ніхто сказати не може. Оце наш сейф, в якій зберігаються справи. Їх залишилось немало, біля 400 штук, і вони очікують розгляду. Ми очікуємо призначення судді чи відрядження судді. Катастрофическая нехватка служителей Фемиды не только в Яремче, но и в остальных судах области. Так, из 104 должностей судей ровно половина – это вакансии. Критическая ситуация также в Тлумацком, Верховинском, Косовском райсудах. 9 судей не хватает и в областном апелляционном. Він виник з того часу, коли були прийняті зміни до закону, зміни прийняті в червні 2016 року до Конституції, і наближалася судова реформа, оцінювання наближалося, і частина суддів, які мали право на відставку, подали, скористалися цим правом і звільнилися. Ну, і частина суддів, які зараз не можуть працювати, тому що вони не мають повноважень. Но в Яремче надеются, что ситуация изменится уже в начале следующего года. В январе как раз завершается судебная реформа. Местные суды объединятся в окружные, а значит, судьи смогут замещать друг друга. Жанна Дучак, Зиновий Автонас, телеканал Интер, Ивано-Франковская область.